Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про новації у програмі державних субсидій із заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Закарпатської обласної державної адміністрації Наталією Омелянюк. Вітаю! Доброго дня! Що ж, які ж нововведення у програмі державних субсидій наразі маємо? Так, дійсно, система державних субсидій існує з 90-х років минулого століття, і практично щорічно вона зазнає певних змін. І цього року з метою більшої адресності, з метою підтримки саме найнезабезпеченіших верств населення і не надання субсидій тим, хто приховує свій майновий стан або фінансовий стан, уряд вніс цього року вже кілька раз зміни до програми житлових субсидій. Перше, це було в травні, фактично в квітні, постановою 420 від 14 квітня 2021 року були запроваджені жорсткі правила оновлені, відповідно до яких всі громадяни з 1 травня, всі отримувачі житлових субсидій, повинні були звернутися до управлінь соцзахисту населення області, в тому числі по Україні, із заявами і деклараціями, і перевірити своє право в подальшому на отримання субсидій. Потім 19 травня уряд наступною постановою номер 505 вніс деякі уточнення до цих нових правил. Вони стосуються і обмеження в отриманні субсидій, і способів подачі заяви і декларації. І тому ми вже говоримо в цілому, що з 1 травня цього року почали працювати нові правила отримання субсидій, які стосуються всіх мешканців України, в тому числі мешканців нашої області. Якщо проаналізувати всі ці зміни, то є кілька блоків, про які я зараз розповім. Перше, що житлова субсидія – то допомога безповоротна сім'ям, які не можуть самостійно сплачувати вартість житлово-комунальних послуг, спожитих. Але при тому у цих сім'ях працюють члени домогосподарства, або навчаються, або сплачують єдиний соціальний внесок, або отримують пенсію, або будь-який інший вид державної допомоги. Тобто держава не буде в подальшому надавати субсидії тим домогосподарствам, в складі яких є особи, які, скажімо так, забезпечені, у яких є значні кошти на депозитних рахунках, хто має кілька автомашин, хто виїжджає часто за кордон або купляє багато валюти, такі не зможуть отримати субсидію. Є чіткі правила, скажімо так, їх 10, хто не зможе отримати субсидію. Всі решта, хто потребують субсидію, повинні звернутися протягом 5 місяців, починаючи з травня і закінчуючи 30 вересня, із заявою, щоб перевірити право на отримання субсидії. Але по новаціях, якщо ми раніше казали, що всі мають подати таку заяву, то тепер тільки 3 категорії осіб мають подати таку заяву. Якщо в нас в області є 40, в попередньому опалювальному періоді було 40 тисяч домогосподарств, які користуються субсидією, то з них 95% отримували субсидію в готівковому вигляді. Тобто отримували через пошту або на свій банківський рахунок кошти, якими вони самостійно сплачували спожиті житлово-комунальні послуги, так, їх вартість. І 5% – це безготівкові. Таким громадянам йшли кошти на рахунок в Ощадбанку, а Ощадбанк самостійно розраховувався за спожиті послуги громадянам.
Тому, коли ми кажемо, кому треба подати заяви зараз з травня місяця, то їх в першу чергу треба подати тим громадянам, хто отримував субсидію у безготівковий спосіб, тобто через Ощадбанк. Крім того, треба подати заяву і декларацію тим громадянам, хто отримують субсидії за фактичним місцем проживання. Тобто це ті, хто знімають житло, це внутрішньо переміщені особи. В такому випадку треба, крім заяви і декларації, цим особам подати копії договорів про оренду житла. І останнє. Залишилося в нас, кому потрібно подати заяви, це тим, в кого зареєстровано в складі домогосподарства одна кількість громадян, а фактично проживає менше. Тобто, в тих домогосподарствах, у яких певна кількість осіб виключалася зі складу домогосподарства за рішенням комісії. Практично в нас 20% субсидіантів отримали право на субсидії за рішенням комісії. Вони діяли до травня цього року. Тепер їх вже не буде, і лише управління соціального захисту населення матимуть виключне право призначити або не призначити субсидію. Тому от ці три категорії осіб мають до вересня місяця час, щоб подати заяви і декларації встановленої, оновленої форми. Вони доступні і на сайті Мінсоцполітики, вони будуть доступні у громадах. Закликаємо просто молодших членів домогосподарств допомогти своїм старшим заповнити ті заяви і декларацію і подати їх для того, щоб перевірити своє право на отримання субсидії. А які категорії населення не зможуть претендувати на отримання державних субсидій? Так, є цілий перелік, коли субсидію не можна дати, встановлені пункти, правила. Перше – це якщо у домогосподарстві площа житлового приміщення перевищує 130 квадратних метрів для квартир і 230 для будинків. Але це правило не поширюється на багатодітні сім'ї, на прийомні сім'ї, на дитячі будинки сімейного типу. Там може бути більша площа. Далі, друге, коли є в домогосподарстві або в когось одного, скажімо так, із членів домогосподарства, автомобіль, з дати реєстрації якого не пройшло і 5 років, або є кілька автомобілів від 5 і до 15, не можна отримати субсидію. Не можна отримати субсидію, якщо в домогосподарстві є особи, які старші 18 років, але вони не працюють, не навчаються, не здійснюють догляд за особами похилого віку або за особами з інвалідністю, не отримують будь-якого іншого виду державної допомоги, і не сплачують єдиний соціальний внесок. Тобто не може отримати субсидію сім'я, і не зможе, в складі якої є працездатні члени, якщо вони не працюють. Держава не буде підтримувати такі сім'ї. Винятком може отримати субсидію сім'ї, в яких є такі особи, але вони хоча б місяць або навчалися, або стоять на обліку в центрі зайнятості, або отримують якийсь вид допомоги, чи заробітну плату, чи сплачують єдиний соціальний внесок. Не можна отримати субсидію, якщо є за домогосподарством числяться борги за спожиті житлово-комунальні послуги. Управлінням соціального захисту населення надавачі послуг надають реєстри таких боржників. І до тих пір, поки не буде погашено борг або не буде він реструктуризований, не можна нараховувати субсидію далі. Якщо хтось із членів домогосподарства здійснить купівлю чого-небудь, товарів, послуг чи будь-чого на суму, що перевищує 50 тисяч гривень одноразово, в тому періоді, за який береться до обрахунку доходи при призначенні субсидії, також субсидію не можна призначити. Але тут є винятки, якщо
особа з числа домогосподарства оплатила або навчальні послуги на суму вище 50 тисяч, або житлово-комунальні, або медичні, можливо, комусь треба високовартісна операція, то це не буде враховуватися. Не можна призначати субсидію домогосподарствам, за якими числиться надміру нарахована субсидія і не повернута. Тобто в нас з 2016 року триває верифікація, це Міністерство фінансів України здійснює перевірку вже призначених субсидій, так, і не тільки субсидія будь-якого виду державних допомог. І якщо виявляються факти, коли управління призначило, бо людина не призначило субсидію відповідно до відомостей, задекларованих людиною, так? А Мінфін виявляє, наприклад, що в людини є або машина придбана, або здійснена велика здійснена купівля на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, то Мінфін дає рекомендації по цих особах, субсидія припиняється і вона підлягає поверненню. От хто не повернув такої субсидії, то їм знову ж таки не буде і в майбутньому. Якщо у осіб із числа домогосподарства є кілька житлових приміщень, теж не буде субсидій, тому що друге приміщення можна здати в оренду і отримувати прибуток. Так? За винятком, якщо друге приміщення перебуває в сумісній власності, або якщо це друге приміщення в сільській місцевості, в основному це буде стосуватися спадкових будинків, дач і так далі. І якщо людиною з числа домогосподарства здійснюється купівля валюти на суму більше як 100 тисяч, або на банківських рахунках депозитних є кошти, які перевищують 100 тисяч гривень, тоді субсидію призначити не можна. Ще є в нас категорія одна людей, коли не можна отримати субсидії. Це якщо в складі домогосподарства є працездатні особи, які перебувають за кордоном більше 60 днів. В основному це сім'ї, в складі яких є, і домогосподарства, в складі яких є заробітчани. І тому в нас досить багато домогосподарств втратило право на субсидії ще 2 роки назад. І, на жаль, і на сьогодні є такі домогосподарства, в яких проживають старший тато, старша мама, пенсіонери, які би мали право на субсидію, але в них зареєстрований ще син, який вже 10 років в Чехії на заробітках. Так? Тому для таких домогосподарств що може бути? Єдиний варіант – привести у порядок реєстрацію і за цей період, за 5 місяців, виписати зі складу домогосподарства того сина чи доньку, звичайно, за їхньою згодою, але просто розуміючи, бо старші люди не всі розуміють, що якщо випишеш свого сина чи доньку, то вони не втратять право на успадкування батьківської хати. Так? Тому найпростіше виписати і подати заяву батькам на отримання субсидії, заяву і декларацію. В іншому випадку таким дітям доведеться підтримувати своїх батьків коштами, щоб на оплату дорогих житлово-комунальних послуг. А в випадку, коли в складі домогосподарства зареєстровано більша кількість членів, ніж проживає, тобто, коли дочка або син проживає в Україні, але в іншому населеному пункті, то для таких необхідно підтвердити будь-якими документами те, що вони не живуть в батьків. Для батьків це може бути акт обстеження житлово-комунальних послуг, акт обстеження житлово-побутових умов і надання житлово-комунальних послуг. Це робить орган місцевого самоврядування, сільська рада або старостат або громада, який фіксує, що насправді фактично за цією адресою проживає не троє, як зареєстровані, а двоє, так, припустимо. А той син чи дочка повинні також постаратися взяти довідку з іншого населеного пункту про те, що вони фактично проживають
там і сплачують або проживають чи працюють, при тому сплачують комунальні, житлово-комунальні послуги. Тобто будь-який документ, який може підтвердити факт проживання в іншому населеному пункті. Тоді не буде считатися, рахуватися до складу домогосподарства та особа. Практично 15% субсидіантів теперішніх, як я сказала, мають подати заяву. Всім решту вона буде автоматично перепризначена субсидія за результатами верифікації. Тобто всі ці обмеження, що я тільки що назвала, Мінфін, маючи доступ до всіх реєстрів, виявить осіб, які або мають кілька автомобілів, або мають на рахунках 100 тисяч і вище, або не працюють, не навчаються і не здійснюють догляд, не сплачують єдині соціальні внески. І всі інші, про які я казала, виявляться такі особи, вони будуть виведені вже з числа субсидіантів і по кожному з них треба буде провести ще перевірку нашим управлінням соцзахисту. Можливо, щось не підтвердиться і людина матиме право так на отримання субсидії. Всіх, кому вона не буде належати, будуть окремо поставлені. Всі решту буде автоматично перепризначена субсидія на наступний період, починаючи з 1 травня цього року. І в тому числі і на опалювальний наступний період. Всім громадянам, котрі вважають, що в них немає доходів, але вони підпадають під дію цих правил, навіть якщо вони не отримували субсидію, варто подати заяву і декларацію на, у будь-якому разі на опалювальний період, тому що це все-таки істотна підтримка. У нас був найбільший розмір субсидій протягом минулого опалювального періоду – це більше 9,5 тисяч гривень на одне домогосподарство. Але в середньому одинока, наприклад, пенсіонерка, яка отримує пенсію 2,5 тисячі, їй призначається субсидія на збільшену на 30% норму площі, то така людина за минулий опалювальний період – приблизно отримувала до 2 тисяч допомоги щомісячно, до 2 тисяч гривень субсидії. Тому хто не отримує субсидію, а є в них всі, як вони вважають, права, щоб отримувати, необхідно знайти декларацію і заяву, заповнити їх і подати. У який спосіб та куди звертатися громадянам для отримання субсидій? Є різні способи і подачі заяви, і куди саме їх подавати. Перш за все, це працює онлайн-сервіс на сайті Мінсоцполітики. Він доступний, звичайно, молодшим людям, так, молодшого віку. Тому всі, в кого є внуки, діти молоді, попросити зайти на сайт і подати заявку через сайт. Це найпростіше. У всіх інших випадках треба звертатися в найближчий пункт, куди можна подати заяву і декларацію. Для громадян міст це будуть управління соцзахисту міські, які в той чи інший спосіб приймають ці заяви. В більшості випадків через ЦНАПи у містах. Ну, є в Ужгороді, наприклад, в обласному центрі, це єдине вікно. Розглядається можливість і через СНАП. Кожне місто собі вирішує, як орган місцевого самоврядування, яким чином охопити без черг найбільшу кількість заявників на отримання субсидій. У сільській місцевості це, звичайно, громади. Починаючи від старостатів, тобто де людина живе, вона йде в сільську раду, там її мають видрукувати заяву, декларацію, допомогти її заповнити. І через онлайн-сервіс також такий є сервіс «Соціальна громада», заява і декларація скануються, в той же день передається управлінню соцзахисту для опрацювання. І ще один спосіб – це, звичайно, видрукувати і заповнити, скласти в конверт і відправити поштою на адресу управління соціального захисту населення, райдержадміністрації чи міськвиконкому. Можна і так. Що ж, дякуємо за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.